Вітаю вас на цьому каналі Ілона Ілка, і сьогодні я покажу вам роботи, які вишивала навесні. Ви побачите гольниці, які я робила під замовлення, які робила між замовлення, у різних формах, які я використовувала. Це дуже маленькі гольнички, які мають подушечку діаметром 4,5-5 см. Я використовувала порцелянові форми, от як зараз ви бачите, дерев'яні форми, дуже-дуже великі, які мають розмір 10-12 см. Це дуже великі гольниці. Вишивала на льоні, на оксамиті, різними ниточками. Я використовувала шовкові ниточки, ниточки муліне, нитки ручного фарбування, також перле, бісер, гудзики, які були зроблені вручну. І дуже цікаво, вони виглядають саме на гольничках. То взагалі, знаєте, це такі... Такі були фантазії мої, і це все ви побачите сьогодні у відео. Я хочу вам продемонструвати, показати ці гольниці і подарувати вам натхнення, красу, світло і побажати вам всього найкращого і прекрасного. Обіймаю вас і дуже вам вдячна за перегляди. До побачення!
Thank you.